Учебный процесс в регионе прежде всего должен быть безопасным. В этом уверены сотрудники областного управления ГСЧС. За текущий год были проверены все учебные учреждения нашего региона. Основное внимание уделяется состоянию путей эвакуации из помещений, систем пожарной сигнализации и оповещения о чрезвычайной ситуации. Также проверяется наличие и надлежащее состояние первичных средств пожаротушения, комплектация пожарных щитов, состояние электрохозяйства, обеспечение объекта противопожарным водоснабжением. Навчальні заклади були перевірені усі. Тобто це і школи, і дитячі садки, і вищі навчальні заклади, там ПТУ, коледж. Ну, тобто абсолютно все було перевірено. Порушення, які ми знаходимо, вони не нові. Вони переходили з року в рік, але якщо раніше ми просто накладали штраф, наприклад, на керівника або на відповідальну особу, менше було позовів до суду, ми знаємо, які були трагічні у нас випадки, звинувачували наших працівників, хоча, звичайно, ми захищаємо, тому що відповідно закону, відповідно кодексу цивільного захисту України за пожежну безпеку відповідають саме керівники об'єктів. По словам спасателей, большинство детских садиков, школ, ПТУ, а также высших учебных заведений региона пренебрегают правилами пожарной безопасности. В случае выявления грубых нарушений пожарный инспектор подает иск в суд с требованием прекратить учебный процесс до устранения нарушения. За 2021 год подали 150 таких исков. Державна служба України з надзвичайних ситуацій подає позови до суду саме на ті об'єкти, де є недоліки, які можуть призвести до пожежі, до надзвичайної події або до надзвичайної ситуації. І зараз, коли ми починаємо подавати позови саме щодо навчальних закладів, нас звинувачують в тому, що ми перешкоджаємо навчальному процесу, як це так, де СНС зачиняють школи, а як будуть навчатися наші діти. Але я вам скажу, що ми краще перестрахуємося і нехай вони усувають ці недоліки і навчаються діти наші в безпечних місцях.